Взагалі літопис має чотири частини. Написано, що перша частина має назву у Вікіпедії. Ось тут науковці, які готували це видання, пояснюють, що з часом перша сторінка у першої частини була загублена, і тому назви її ніхто не знає. Заступниця директора бібліотеки Любов Варюхіна розповідає, в науковій праці йдеться не лише про історію козацтва, а й про автора літопису тощо. Говорить, візит Сергія Аркуші та його презент став несподіванкою. Через зайнятість особисто з журналістами Суспільного благодійник зустрітися не зміг, але відповів на запитання письмово. Колишній науковий співробітник краєзнавчого музею Сергій Аркуша останні 5 років живе в Каліфорнії. Там від друзів дізнався про підготовку проєкту видання літопису Саміла Величка та став одним з тих, хто фінансово його підтримав. Сталося це в 2020 році. В серпні 2021-го, коли приїхав на батьківщину, передав ексклюзивний подарунок закладу. Мотивує тим, що в бібліотеці видання буде доступне для вивчення всім бажаючим. Оригінал літопису Саміла Величка зберігається у Санкт-Петербурзі. В Україні частково видавали рукопис всередині 19 століття, розповідає Любов Варюхіна. В повному обсязі вперше його надрукували у київському видавництві «Кліо» тільки минулого року. Це найбільший літопис запорізького війська часів Івана Мазепи. Йде розповідь про справи козаків, про переписку, про події, про листування з королями та інші перебіги нашої історії козацької доби. Це вже інша справа. Тут не дуже багато ілюстрацій, так, бо це літопис, але тут дуже багато документів, дуже багато додатків. Взагалі книга містить понад 1000 сторінок. Дуже великий допоміжний апарат, дуже велика передмова, де викладена в науковому вигляді і біографія самого Саміла Васильовича Величка, канцеляриста козацького війська. І історія, як літопис існував. Любов Варюхіна розповідає, книгу видали до 300-річчя рукопису накладом 1000 екземплярів. Для України це велика кількість, адже таким накладом найчастіше випускають дозвіллєву літературу. Сьогодні книгу внесли до електронного реєстру бібліотеки. Буде створено запис в електронному каталозі книг. І я хочу звернути, як тільки цей запис створюють фахівці Центральної міської бібліотеки, цей запис відразу становиться доступним в електронному каталозі книг на сайті нашої бібліотеки. Завтра, 2 вересня, книга стане доступною для користувачів бібліотеки. Щоправда, тільки у читальній залі. Виносити видання за межі закладу заборонено, адже воно відноситься до цінних екземплярів, розповідає Любов Варюхіна. Для бібліотеки це безкоштовний подарунок, а в інтернет-магазинах вартість книги вказана від 3,5 тисяч гривень. Марія Савицька, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.